Всім привіт. Нас холодно і вітер. Буде шипіло і шуміло. Пересадив суницю. Хорма росте на Львівщині, вже отака вергинська. Там горіхи, жимолость, інжир, гранати, лимони ростуть. Колючі. Було багато, десь пропали. Розсадник хурми. Тут хурма вон теж. Там кавказька. Того року не вимерзла. Це жимолость така вже виросла, так я. Ну і ягоди. Черешня на вишні. Яблуня цвіте. Це хорма. Це горіх шугінський. Низкорослий. Суниця. Вже така. Ще один горіх шугінський. Низкорослий. Пішов ріст. Там далі Кочерженко горіх. Черешні щеплені на вишні. Ще певно дорослі дерева. Отакі дупла получилися. Так воно зрослося погано. Не знаю, чи витримає, чи ні. Вже багато поламало. Вже на молодих щепити. Ще хорма, горіхи, суниці. Смородина, смородина вирубав. Суниці, сюди суниці. Пересадив, було заросло прийом. Тіс полов, правда, не кропив нічим. Люди не хочуть кропленого. Я їх продаю на трасі. Таке черешня жовта. Ще одна. Ще. Горіхи Кочерженка. Ідеал. Це шкаловка на вишні. Погода погана. Так я казав. Можливо, буде дощ.
Всім дякую, хто дивиться, підписуйтесь на канал, буде більше.